У яхт-клубі «Енергетик» на Київщині мистецтво вітрильництва опановує по-справжньому мужня команда. Військові, що відновлюються після поранень у Київському реабілітаційному центрі мережі «Рекавері», яку засновано Віктором та Оленою Пінчуками задля допомоги силам безпеки й оборони України. Насамперед бійцям пояснюють правила безпеки й ази керування вітрильником. Як підготувати судно до спуску на воду, розповідає Артем. Теж ветеран і досвідчений яхтсмен. Один марун буде, тобто буде тримати курс і ловити вітер. І від нього вже буде, він буде подавати нам команди, як ми будемо підстраювати під них наше вітрило. Розпускати вітрила допомагає Шон. Він з Техасу, з 2018-го воював за Україну у лавах 503-го батальйону морської піхоти. Початок Великої війни зустрів на Донбасі, двічі поранений повернувся на передову. Та в ході спецоперації в Кринках на Херсонщині втратив руку. Відтоді відновлюється у центрі рекавері і чекає на протезування. Шон у минулому матрос, у вітрильництві почувається впевнено. Ось допомагає спустити яхту на воду. А тоді новоспечені яхтсмени вирушають у плавання. У кожного своя роль – налаштувати вітрила, натягнути шкоти, зав'язати вузли чи зловити напрям вітру. Усе під керівництвом досвідченого тренера. Військові опановують адаптивний яхтинг. У такому форматі можуть займатися навіть люди з ампутаціями, коли інші підхоплять та підстрахують. Автор проекту Ігор Ятлук – вітрильний спортсмен з 50-річним стажем. Він, перебуваючи в Європі, помітив, що там оцей рух адаптивного яхтингу, яхтингу серед людей з інвалідністю дуже розвинений. І розуміючи, що потреба в реабілітації у нас буде дуже велика, він якби запропонував і у нас в Україні започаткувати такий напрямок. Перші тренування з адаптивного яхтингу провели для ветеранів у червні. Відтоді побували там майже 40 військових. Дехто планує і далі продовжувати займатися, і більш спортивний напрямок йти разом з нами. Комусь це треба просто якось час провести. Ми нікому не відмовляємо, всі з нами займаються, всі, хто хоче. Поблажок ветеранам не дають, ставляться як до всіх яхтсменів-початківців. Ми не робимо різниці між ветеранами і неветеранами. Ми навчаємо так само, як би ми навчали будь-якого курсанта, який перше стикається з парусним спортом, з яхтингом. Проект назвали «Фенікси», адже в учасників нині період особистого переродження після травм і поранень. Терапевтичний ефект занять відчутний. Це стан заспокоєння загальний. Налагоджується сон у хлопців, у дівчат, наступає, як вони кажуть, внутрішня тиша, якась гармонізація. Після вітрильної реабілітації бійці фізично втомлені, проте натхненні. Шон цього разу стояв коло стерна. Сьогодні вітер був слабшим, тому це нагадувало радше прогулянку, а не екстремальний вид спорту. Ми змогли відпочити і тому цього разу отримали більше задоволення. Для Дмитра Колесника це другий урок з яхтингу. Перед сходженням на воду чоловік хвилювався, бо з першого разу підкорити хвилі вдалося не одразу. Це було дуже страшно, бо це був перший раз на воді, без ніг, і я не знаю, що мені робити, якщо перевернемося. Сьогодні трошки вітер слабіший, і так, ми коли плавали, воно було заспокійливіше. Тепер хочу опановувати вітрильництво і далі. Страшно, але хочу ще. От сьогоднішнього дня я ще хочу ще. Ще приїхати сюди. А Дмитро Позняк на яхті вперше. Чоловік ще 2017-го пішов у військо добровольцем. Воював на Авдіївському напрямку, велику війну зустрів у рідному Чернігові. Поранення отримав торік під Херсоном. Тепер у центрі рекавері відновлюється. Спробувати себе у вітрильництві вирішив, не вагаючись. Одразу мені це було цікаво, мені, в принципі, останнім часом я знаходжусь в рекавері, і мені прям постійно підкидують якісь нові ідеї і заняття, я намагаюся все спробувати. Переконався, для керування яхтою насамперед потрібні уважність і наполегливість. Найважче було зрозуміти взагалі, як керувати човном, тому що це, в принципі, перший раз. То нам пояснили, що як робити, треба трішки включити розум, і, коротше, це реально дуже легко. Для пацієнтів мережі рекавері тренування з адаптивного яхтингу влаштовують уже вдруге. Фахівці відзначають, заняття пришвидшують процес реабілітації, покращують настрій, дарують позитивні емоції, заряджають жагою до життя. А це важливі складові відновлення.
Ми бачимо, що це приносить як і задоволення для самих військових, які сюди приїхали, і одночасно це поліпшує їхній психологічний стан, що в свою чергу, звісно, сприяє якісній реабілітації. І ми дуже раді, що ми маємо таку можливість надати спортивне дозвілля для пацієнтів наших центрів рекавері, тому що це дійсно і корисно, і цікаво. Організатори проекту «Фенікс» тренують не лише ветеранів та військових з пораненнями, а й їхні родини. А в подальшому хочуть придбати навіть спеціалізовані яхти, комфортні для людей з різними травмами. А ще мріють підготувати військових для участі у міжнародних змаганнях з паралімпійського яхтингу. Вероніка Бойко, Олександр Назаренко, Факти ICTV. Єдині новини.